Люди, я ніяк не закінчу наступний основний ролик. Як ви знаєте, тепер основна тематика мого каналу – це науковий метод. І наступний ролик буде про експеримент, про принцип експериментального дослідження. Так от, я ніяк його не закінчу, частково через новини про GPT-4, котрі з'явилися, і про котрі дуже багато хайпу. Але в цілому я задоволений, що цей ролик виходить ще перед роликом про експеримент, тому що, може, це наївно, але я б хотів залишити ролики про науковий метод абсолютно чистими. Я б, наприклад, не хотів говорити в них про донати. А ви можете підтримати мій канал донатом на картку або на сайті Buy Me a Coffee, де ви можете стати постійним підписником, злим науколюбом, злим дослідником чи ще злим кимось. І також хочу подякувати за донати, котрі я отримав після минулих роликів. Там знову було кілька великих донатів від Сергія і від моїх припостівських друзів. Було декілька менших донатів, і це все прекрасно. І, власне, імен уже стільки, що, мабуть, мені слід, як роблять круті блогери, розмістити десь тут перелік імен. Це все наближає мене до мети, а мета у мене займатися лише наукпопом, роликами на цьому каналі, для інших проєктів, лекціями. І ми рухаємося до цього насправді швидше, ніж я сподівався. Я не розраховував на таку підтримку. Ви прекрасні, і відчуття витрачати гроші, котрі ви подарували, платити ними за комуналку в супермаркеті, в інших місцях – це чудесно. Тож якось так і продовжимо. Я нагадуватиму про підтримку каналу лише в додаткових роликах, а в роликах про науковий метод буде лише матеріал і нічого зайвого. Сподіваюся, все вдасться. І почнемо з невеликого тесту. Уявіть, що ви щойно з кимось познайомилися і заради розваги хочете перевірити, чи ця людина не тупа, чи не тупі ви самі, і взагалі, чи не тупе людство. І ви кажете співрозмовнику чи співрозмовниці, якби ти міг чи могла потрапити в 2018 рік. Що б ти купила? Акції Тесла чи біткоін? Якщо ви отримаєте відповідь, що слід було купувати акції Тесла, значить перед вами тупа людина. Якщо ви отримаєте відповідь, що слід було купувати біткоін, значить перед вами тупа людина. І якщо ви навіть отримаєте відповідь, що треба відправлятися не в 2018, а, не знаю, в 2015 рік, то все одно перед вами тупа людина. І можливо, що ми з вами теж тупа людина, тому що не тупою відповіддю на це питання було б сказати, що подорожі назад у часі неможливі, і тому я не відповідатиму на це дурне питання, в ньому немає сенсу. Так от, колись я зробив ролик про філософського зомбі в китайській кімнаті, і раджу його переглянути. Якщо я хоч щось зробив в житті правильно, то зараз ось тут з'явилася підказка, тицяйте на неї. Швидше, швидше, тицяйте! Пізно. І в тому ролику можна було б вмістити ще один концепт, точніше, ще один тест, це тест Тюрінга. Тест Тюрінга – це спосіб перевірити, чи дорівнює штучний інтелект людському, чи досяг штучний інтелект того ж рівня, що людина. Тест проводиться за пропозицією Алана Тюрінга дуже просто. Людина спілкується через якийсь інтерфейс, екран і клавіатуру, наприклад, з людиною і з комп'ютером, не знаючи, хто людина, а хто комп'ютер. І завдання комп'ютера в цьому тесті, те, щоб ми назвали, що комп'ютер пройшов тест, обманути суддю, обманути того, хто спілкується з людиною і комп'ютером, так, щоб суддя вирішив, що комп'ютер – це людина. Відповідно, що людина – це комп'ютер. За останні роки розмови про тест Тюрінга втратили популярність, тому що деякі штучні інтелекти його вже проходили, і такі штучні інтелекти, як ChatGPT чи GPT-4, котрий презентований 15 березня, також можуть з хорошою ймовірністю проходити цей тест. Але що цікаво в цьому тесті, що з погляду сучасної науки його проходять дві машини. Тобто людина – це теж машина. Власне, це було висновком у ролику «Філософський зомбі в китайській кімнаті», що люди – це машини, ми – машини. І ми – і є філософськими зомбі в китайській кімнаті. На цей період вашого розвитку.
Якщо комп'ютер успішно симулює людину і проходить тест, то це також означає, що людина його провалює. Людина не успішно симулює машину, котра симулює людину. Людина не успішно симулює людину. І завдяки мовним моделям, котрі можуть все успішніше проходити тест Тюрінга, котрі стають все інтелектуальнішими і все просунутішими у розмовах з людиною, ми розуміємо, що саме це в сучасності і відбувається. Люди все більше провалюють тест Тюрінга, люди все більше провалюють здатність симулювати людину перед іншими людьми. Отже, GPT-4 презентували, і хоча GPT-4 не став настільки великим проривом, як здавалося, казали, що він в 500 разів потужніший від ChatGPT, і хоча сама модель дійсно в 500 разів більша, але ми не відчуваємо його як в 500 разів потужніший, тому що він став трохи точнішим, трохи менше вигадує і бреше, трохи більше всього знає, краще розуміє текст, ще краще генерує текст. Тепер він вміє розуміти, що на картинці, і це значить, що він може генерувати фотореалістичні картинки за описом, але ChatGPT не став від цього миттєво застарілим, ChatGPT досі можна користувати. Власне, ми мусимо ним користуватися, тому що GPT-4 поки доступний лише на платному доступі, і він не зробив такої революції, як був хайп кілька днів. На щастя, він протривав цей хайп лише кілька днів. І це все цікаво, тому що ми можемо дати GPT-4 тест на інтелект, які-небудь матриці Равена, і подивитися, який у нього IQ. Хоча це не зовсім чесний тест, тому що ми вже, напевне, знаємо, що у GPT-4 інший вид інтелекту, у нього немає цього обмеження по оперативній пам'яті, яке є в людини. В людей дуже маленька оперативна пам'ять, а у комп'ютера, навіть у звичайного ноутбука, вона більша. Там набагато більше всього може вміститися водночас. І так само комп'ютери значно кращі у точних математичних обрахунках, у логічних операціях, у всьому, що люди роблять повільно і по багато разів мусять перевіряти себе, комп'ютери роблять це швидко і точно. Тому насправді для GPT-4 і інших мовних моделей, і які там будуть наступні штучні інтелекти, будуть вони більш загальні, чи будуть вони якісь інші вузькоспрямовані, ми можемо розробити інший тест інтелекту, який можна буде якось перераховувати в бали IQ. Але якщо вважати інтелект успішністю в досягненні цілей, то в середньому GPT вже інтелектуальніший за будь-яку людину. Тому що так, в окремих завданнях він може помилятися дуже сильно, він може взагалі не досягати цілей чи впоруватися дуже погано. Я колись придумав метафору, що штучний інтелект на початках буде як людина з інсультом, щось робитиме дуже добре, а щось робитиме дуже погано і не могтиме швидко цього навчитися. Ну, так, як буває в людей після інсульту, втрачається здатність розмовляти, чи втрачається здатність рухати якоюсь кінцівкою. І потрібно дуже довго відновлюватися. От, власне, щось подібне ми бачимо і з помилками GPT-4, і помилками ChatGPT, і попередніх моделей. Тобто, ми виправляємо все більше речей, і це схоже так, ніби людина відновлюється після інсульту. Зрештою, ми муситимемо визнати, що інтелект мовної моделі чи якогось іншого штучного інтелекту загалом синонімічний до людського інтелекту. Але вже зараз GPT-4 може досягати більшої кількості цілей, ніж окремо взята людина. Навіть якщо це дуже розумна людина і деяких цілей вона може досягати дуже ефективно, то GPT-4 бере кількістю, він може зробити набагато більше всього, він знає набагато більше всього, ніж будь-яка людина. І в цьому плані ми вже бачимо, як ми помилялися, тому що ми думали, що штучний інтелект буде схожим на людським, коли стане достатньо універсальним, але він став уже набагато універсальнішим від людини і все ще не схожий на людський, він схожий на щось інше.
Насправді дуже цінне надбання для штучного інтелекту. І другий анонсований концепт – стохастичний папуга. Я цей термін дізнався десь лише минулого року, і, як підказав мені Бінчат, його ввів Дуглас Гофстеттер. Спочатку так називали мовні моделі, котрі працювали за принципом підбору, котрі, маючи велику базу даних, маючи велику базу текстів, просто підбирали наступний шматочок тексту так, що він був найімовірнішим з усього, що є в них в базі. Тобто вони генерували текст як пазлик і просто брали шматочки пазлика, котрі найбільше підходять у ту картинку, яка генерується. Звичайно, імовірнісним мовним моделям, котрі, до речі, дуже ефективні, ефективніші, ніж моделі глибокого навчання. Не потрібно розуміти кожен окремий токен, взагалі не потрібно розуміти, про що цей текст, не потрібно розуміти якісь слова в ньому, чи тлумачення, нічого не потрібно розуміти, вони просто підбирають наступний шматочок, тому що за деякими ознаками він найбільш імовірний. І чим більше цих ознак, тим краще вони можуть його підбирати. Тому термін «стохастичний папуга» став синонімом нерозуміння. Нерозуміння слів, нерозуміння концептів, контексту, взагалі тексту, нерозуміння того, чим штучний інтелект оперує. І синонімом неможливості побудови таким чином, ймовірнісним чином, побудови розуму і тим більше свідомості. Тобто ми можемо деякою математикою навчитися дуже добре симулювати розум, але всередині цієї штуки, як всередині китайської кімнати немає розуміння китайської, так всередині цієї штуки немає справжнього розуму. А пізніше стохастичний папуга став терміном на позначення надто великих моделей штучного інтелекту. Тобто таких великих моделей, що вони у зв'язках між нейронами зберігають не якісь впіймані паттерни, якісь закономірності між одиницями датасету, а власне ці одиниці датасету. Тобто вони просто вивчають тренувальний датасет і практично, ну тобто якщо їх тренували на картинках котиків, то вони зберігають в пам'яті, у зв'язках між нейронами зберігають всі ці картинки котиків. І також стохастичними папугами саркастично називають людей, котрі, наприклад, користуються термінами, котрих не розуміють, чи котрі транслюють деяку інформацію, котру зрозуміли лише поверхнево і ніколи глибоко не деконструювали. Умовно кажучи, котрі зазубрили багато текстів і просто тасують ці тексти і видають, не розуміючи, що там всередині. Стохастичний папуга – це підхід з іншого боку до питання, чи є у деякого штучного інтелекту свідомість. Тобто ми можемо зазирнути всередину цього штучного інтелекту і сказати, він оперує, коли каже про себе, чи коли каже про те, що він щось розуміє, він оперує шматочками текстів, він оперує токенами і просто з математичними ймовірностями підставляє потрібні токени, тому що б він не сказав, ніякого розуму там всередині насправді немає. Навіть якщо він каже, що він свідомий, то це він говорить не про свою свідомість, а про деякий концепт свідомості, котрий в нього в базі розміщений деякою кількістю токенів. Тобто ми можемо казати, що є модель штучного інтелекту, котра працює, деякі речі відбуваються на процесорі, в оперативній пам'яті і інших речах, і цей штучний інтелект, коли говорить те, що ми розуміємо, ніби він говорить про ці речі, коли він говорить про нібито свій розум, котрий відбувається на процесорах, в оперативній пам'яті і взагалі на залізі, насправді він не звертається до того, що відбувається в залізі, а звертається в пам'ять у своїй базі на жорсткому диску і бере токени звідти.
А от щоб ми визнали штучний інтелект рівним собі, щоб ми визнали його свідомим та ще й самосвідомим, його модель повинна звертатися до процесів в реальному часі. Він, говорячи про себе, має звертатися, має моніторити процеси, котрі відбуваються в реальному часі. Ну, там, можливо, з якимось невеличким відставанням, але прям невеличким. І більше того, в нього всередині загальної моделі, котра зараз відбувається, мусить бути менша модель цієї всієї моделі, спрощена модель самої себе. І до неї він теж повинен могти звертатися. Тоді коло замикається, і ця мовна модель чи якийсь інший штучний інтелект, більш загальний, більш генеральний, може справді говорити від себе про себе, може називати себе в першій особі, і це буде правда. І те, що ми вже знаємо, як повинен працювати штучний інтелект, котрий ми назвемо справді інтелектом, самосвідомим інтелектом, і захочемо дати йому такі ж права, як у людини, означає, що ми насправді такі ж штучні інтелекти, що ми більш-менш розуміємо, у нас вже є непогане припущення, як саме працює наш інтелект, як саме працює машина людського розуму. Але принаймні ті історії, коли інженер, що працював з мовною моделлю, подумав, що вона свідома і намагався найняти для неї адвоката, тепер виглядають смішно, бо ми більш-менш точно знаємо, що це стохастичний папуга, що насправді ці моделі, коли говорять про себе, не звертаються до моделі, котра працює в реальному часі, і тим більше у них немає в цій моделі всередині розуміння, діючого розуміння, що ось ця модель – це і є цей штучний інтелект. І ми можемо заспокоїтися в плані того, що останнім часом багато розмов, що ось-ось ми дійдемо до того, що штучний інтелект буде самосвідомим, але розробники не роблять його таким. Ми вже більш-менш уявляємо, як це можна зробити, як це можна написати. Це просто програми. Те, що ми називаємо свідомістю і самосвідомістю, це також просто програми. І у нас вже є деяке мисленнєве розуміння, як ці програми могли б працювати. Можна їх пробувати писати, і, судячи з усього, розробники цього не роблять. Але що це все означає для наукового прогресу? Ми розуміємо, що насправді ми і є стохастичними попугами, тобто у нас є ці додаткові програми свідомості і самосвідомості, але ми не маємо якоїсь інформації, яка по-справжньому відображає дійсність, ми оперуємо шматочками інформації, скомбінованими з попереднього досвіду, з попередніх шматочків інформації, намагаємося вдосконалити, перезібрати інформацію, яку в нас є, у трохи кращу структуру, і тому ми так страждаємо, тому ми так погано розуміємо Всесвіт, тому ми так погано розуміємо деякі концепти, тому нам так складно, тому що у нас немає повного відображення реальності, ми оперуємо, статистично підбираючи те, що краще підходить на місце відсутнього концепту, на місце відсутнього паттерну, відсутньої одиниці інформації про реальність, яку ми намагаємося пізнати. Але закінчити я хочу оптимістично. Все-таки нам непогано вдається. Всесвіт нам нічого не винен, і нам могло б набагато гірше вдаватися його пізнавати, він міг би бути надто складним для нашого не такого вже й розуму, не зовсім розуму, але
дещо нам вдається, і так, переважно це вдається завдяки тому, що ми просто пізнаємо більш прості речі, речі, котрі піддаються. Ми нерівномірно все пізнаємо, а вибираємо ті речі, котрі піддаються краще, і пізнаємо їх, але таких речей багато, і ми багато всього дослідили, ми багато всього більш-менш розуміємо, можемо намагатися зрозуміти ще краще, і Всесвіт стає дуже цікавим місцем саме тоді, коли його пізнавати. Тому тримайтеся міцної клепки, ще раз дякую за вашу чудову підтримку, і будьте злими до тих, хто сам не хоче пізнавати реальність, не хоче пізнавати Всесвіт і намагається ще й іншим заборонити.